17:45. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Скандал навколо державного банку «Укрексімбанк» набирає обертів. Поліція відкрила кримінальне провадження, а голова правління Євген Мецгер склав повноваження на час розслідування. Відреагували вже в президента, в Мінфіні, посольстві США та спілці журналістів. Нагадаю, йдеться про перешкоджання роботі кореспондентів програми «Схеми» Радіо Свобода. Під час інтерв'ю пану Мецгеру не сподобалося запитання, він перервав розмову, а співробітники банку на його прохання забрали у журналістів відео, яке потім знищили. От тільки матеріали вдалося відновити, те, що на них шокує. Дивіться. З такою вказівкою глава державного банку Євген Мецгер звертається до свого підлеглого. Під час інтерв'ю програмі «Схеми» Радіо Свободи йому не сподобалося запитання журналістів, і він зупинив зйомки. Та його підлеглі фактично нападають на знімальну групу і намагаються відібрати у них відзнятий матеріал. Ігор, забери у них камеру, що там не бьется. Моего оператора. Айтішники банку і охорона стерли весь матеріал, але журналістам таки вдалося відновити ці кадри. На відео чітко видно, як керівник фінустанови дає вказівки і як його працівники поспішають їх виконати. Про такі методи роботи журналістами у банку знайшлося своє пояснення. Спочатку звинувачували журналістів, що ті заволоділи банківською таємницею. Пізніше, що журналісти почали ставити запитання, яких не надсилали при погодженні. Крім того, начебто домовлялися, що інтерв'ю записувати не будуть. За фактом перешкоджання журналістській діяльності поліція вже відкрила кримінальне провадження. І це відео долучено як доказ, заявив міністр внутрішніх справ. Впевнений, що розслідування не забере багато часу, і вже після отримання результатів необхідних експертиз правопорушникам буде оголошено погоджені прокуратурою підозри. Від себе додам, що така поведінка до співробітників ЗМІ неприпустима у демократичному суспільстві. У наглядовій раді «Укрексімбанку» вже засудили поведінку керівника. На час розслідування він відсторонений від посади. Після оприлюднення відео змінилася і риторика самого банку. Мецгер заявив, його емоційна поведінка не має виправдання. Засудили вчинок Мецгера і в офісі президента. І нагадали, свобода слова – це один з елементів демократії. І жоден чиновник не має права перешкоджати журналістам. Немає значення, про якого рівня структуру йдеться, та чи працює ця структура в державному чи в приватному секторі. Правила поваги до журналістської роботи та формати надання доступу до суспільно важливої інформації давно напрацьовані, і не може бути причини, щоб їх не дотримуватися. Напад на кореспондентів засудили і в Міністерстві фінансів. Мовляв, там мали зробити все, аби конфлікту не сталося. Обурені поведінкою керівництва фінустанови також і у Національній спілці журналістів. Там сподіваються, що нападників покарають. Ганьба, що на журналістів нацьковує охорону керівник державного банку. Висока посада та великі гроші – це не індульгенція для нападу на журналістів, які ставлять незручні запитання. На скандал відреагували і світові журналістські організації, а у посольстві США занепокоєні інцидентом і сподіваються на прозоре та швидке розслідування. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV. І вже з'явилася реакція генпрокурорки Ірини Венедіктової. У Фейсбук вона зазначила, ми в офісі генпрокурора не можемо і не будемо покривати безумство, продемонстроване співробітниками державного банку. Перешкоджання журналістам не вичистиш із флешок, відповідальність неминуча. Ми рухаємося швидко і по закону, заявила Венедіктова. Скандал із «Укрексімбанком» активно обговорюють і у Верховній Раді. Думки депутатів слухав наш кореспондент Василь Сафінюк, він з нами наживо. Василю, вітаю тебе, тобі слово. Привіт, Настю. Справді, події в «Укрексімбанку» сьогодні дещо навіть затьмарили спікераду, яка триває вже третій день і продовжиться, очевидно, що завтра. Так от, представники від монобільшості і голова комітету з інформаційної політики Микита Спотураєв центральної трибуни свій виступ розпочав з того, що фракція монобільшості «Слуга народу» засуджує те, що відбулося напередодні в «Укрексімбанку», вважає такі дії ганебними. Опозиційні ж фракції натомість вважають, що подібна поведінка Євгена Мецгера – це наслідок дій нинішньої влади. Пропоную послухати їхні думки. Ось пряма мова. Зараз ми вже збираємо підписи під відповідними зверненнями до правоохоронців. Вважаємо, що всі причетні до цієї ганебної історії мають понести і понесуть відповідно до законодавства
покарання. Мені здається, що ця політика безкарності, яку ми спостерігаємо останній час, коли свій свого не здає, от вона до цього призводить. Тому що в цьому парламенті ми бачили багатьох людей, які під кримінальними розслідуваннями, які не поклали мандат, їх ніхто не засудив, їх навіть ніхто не виключив з фракції. Натомість у монобільшості переконані, що саме розслідування має бути швидким та ефективним. Сьогодні має відбутися засідання Комітету свободи слова, де і розглядатимуть цей інцидент і напад на журналістів, який трапився у державному банку. Також тузі народи сподіваються на те, що правоохоронці спрацюють не лише швидко, але й професійно. Опозиційні ж фракції такого оптимізму монобільшості не поділяють. Ми спілкувалися із колишнім журналістом Сергієм Рахманіном. Він вважає, що ситуація з нападом на журналістів може розвиватися за традиційним для України сценарієм, коли головний винуватець, високопосадовець, просто відсидиться або у відпустці, або на лікарняному, в кращому випадку винним призначить когось із керівників нижчої ланки, або взагалі нікого не покарають. Голова Міністерства внутрішніх справ уже сказав, що долучили відео, те, яке було опубліковано, відтворене із камер, це відео вже долучено до кримінального провадження, воно зареєстровано офіційно, Національна поліція цим займається. Ми розраховуємо на таке ж оперативне розслідування, бо, в принципі, тут вже всі є факти і докази встановлені, і далі вже, очевидно, має бути перевірка. Передана там чи підозра і передано до суду. Дай Боже, щоб хоча б інколи різні посадовці несли відповідальність за перешкоджання діяльності журналістів. Але скоріше за все буде розслідування, яке закінчиться нічим. І я майже переконаний, що просто після певного часу, коли пристрасті вщухнуть, пан Медзга повернеться на свою посаду і на цьому все закінчиться. Ось такі думки представників опозиції та монобільшості щодо нападу на журналістів. А щодо самої роботи народних депутатів, то спікеріада продовжиться завтра. І сьогодні депутати проголосували за те, аби під час засідання, коли будуть голосувати за відставку Дмитра Разумкова, головуючим був представник податкового комітету, керівник цього комітету Данило Гетманцев. За це проголосували сьогодні. Крім того, також у «Слузі народу» повідомили, що голосування вже за нового спікера і його першого заступника очевидно, що буде аж у п'ятницю. Ось такі новини. Настю. Дякую тобі, Василю. Василь Сефенюк, наш кореспондент із Верховної Ради. В Україні знову рекорд смертності від ковід. 320 пацієнтів за добу, понад 12 тисяч нових хворих. Ситуація в регіонах ускладнюється, в лікарнях бракує місць реанімації, переповнені. На Дніпропетровщині медики скаржаться на дефіцит ліків та обладнання. У лікарні Мечникова не вистачає апаратів ШВЛ. Зведення з регіонів далі. Дніпропетровщина має майже 1000 нових інфікованих за добу. В реанімаціях області бракує ліжко-місць для пацієнтів. Медики констатують, бракує медикаментів та обладнання. Так, в лікарні імені Мечникова не вистачає апаратів ШВЛ. У критичному стані кожен п'ятий пацієнт. Ми написали листи до обласної ради. Нам потрібно ще 20 апаратів штучної вентиляції легень. Нам не вистачає сьогодні апаратури для того, щоб повністю закрити всі проблеми з тими, хто не може самостійно дихати. На Харківщині щодня госпіталізовують більше 200 людей. Тут висока завантаженість ліжок з киснем. Приймати хворих почав і госпіталь ветеранів. Диспансер радіаційного захисту, куди лише тиждень звозять хворих на коронавірус, вже декілька днів переповнений. Лікарня була заповнена за півтори доби. Ми заповнені на 110%. Доставляли вільні ліжка під безкисневі точки, просто безкисня. Імунолог Андрій Волянський пропонує зосередитися на вакцинації насамперед літніх людей. Одних людей і збавляти від необхідності вакцинуватися, і знімати з них цей пресинг. А других, наоборот, им показывают, что отсутствие антител означает, что вы не защищены. Если вы входите в группу риска, то инфицирование COVID для вас опасно. В столиці напередодні тест був позитивний у 800 людей. Міський голова попередив, в Києві роздумують над тим, аби в місця масового скупчення людей, транспорт та кафе пускати лише власників QR-кодів про вакцинацію, як це роблять в інших країнах. Але поки жодних нових обмежень нема. В Одесі стрімко погіршується ситуація. Є лише 44 вільних ліжок в опорних лікарнях. В таборі «Молода гвардія» нове масове інфікування. Кількість недужих уточнюють. Регистрируется заболеваемость и в оздоровчих закладах на сегодняшний день. Это санаторий «Куяльник», это санаторий «Хаджибей», где болеют и персонал, и
пациенты. Сегодня мы зарегистрировали еще один случай заболеваемости среди детей в «Молодая гвардия». Загалом уже 11 регионов потрапили до помаранчевой зоны. И ситуация щодня гіршає. Тож медики вкотре просят українців пришвидшити вакцинацію. Оксана Худицька, «Факти», ICTV. У Харкові напередодні мітингували пацієнти онкоцентру. Прийшли підтримати Дениса Скорого, керівника медзакладу. І з ним наприкінці вересня місцеві депутати не продовжили контракт. Хоча за 5 років роботи Скорий та його команда підняли онкоцентр із руїн. Нині там сучасне обладнання, проводять унікальні операції, а смертність пацієнтів знизилася у 5 разів. Чим Скорий не догодив депутатам, невідомо. Пацієнти кажуть, за лікаря стоятимуть до останнього. Боротиметься за посаду і він сам. Репортаж Тетяни Доцяк. Під стінами Харківської облради безпрецедентна акція. Пацієнти онкоцентру вийшли підтримати керівника медзакладу. Наприкінці вересня місцеві депутати не продовжили контракт з Денисом Скорим на посаді керівника установи. За 52 рішення не прийнято. Ми дуже розстроєні і обіжені, чому депутати фракції не підтримали Скорого на перевиборах. Тому що депутати повинні учитувати наше мнення, хворих, пацієнтів. Денис Скорий прийшов в онкоцентр 5 років тому. В медзакладі тоді процвітала корупція. Препарати для хіміотерапії продавались, у палатах смерділо, покрівля текла, в операційних відвалювалася плитка, а оперували пацієнтів примітивними інструментами. І змінилось повністю все. Я живий свідетель, тому що я лічилась ще раз в кінці 8-го, в початку 9-го і в 19-20-му році. Я живу повноцінною життям, і це благодаря тим людям, яких чомусь не вибрали сохранять наші життя. Скорий зібрав команду професіоналів по всій країні. Нині тут проводять унікальні операції, а смертність зменшилась в 5 разів. Це не просто цифра, це от я, це ці дівчата, ці чоловіки, які от живі і ходять. Це не просто цифри, ми люди. Операційні та реанімації – перше, за що взявся новий керівник онкоцентру. Тепер вони подібні до європейських. Сучасне устаткування, зокрема для мікрохірургії та лапароскопії операції без розтину тіла – навіть ліжка для пацієнтів підігріваються. Є японське ендоскопічне обладнання, яке дає змогу зазирнути у недоступні куточки тіла, а днями встановлять сучасний комп'ютерний томограф. Хіміотерапії проводять за європейськими і американськими стандартами. Препарати безкоштовні. Приміром, лікування раку груди могло б обійтися пацієнткам у 1 000 000 гривень. Один курс лечения химиопрепаратами и этим таргетным препаратом стоит порядка 100 тысяч гривен. Лечение заболеваний самой молочной железы с помощью этой схемы, оно как бы длительное. И это все абсолютно перекрывается с помощью наличия препаратов по бюджетным поставкам. В НСЗУ рішенням депутатів шоковані. За 5 років Скорий разом з командою показав високі результати і домігся будівництва нового онкоцентру. Однак впливати на депутатів не можуть. За 5 років керівництва вартість майнового комплексу виросла в 8 разів. Тобто для громади це гарний показник. Денис Скорий каже, останніми днями отримав безліч телефонних дзвінків і повідомлень зі словами підтримки від нинішніх і колишніх пацієнтів та колег навіть з інших міст. Тож вирішив боротися і подати свою кандидатуру на конкурс, який мають оголосити найближчим часом. Насправді те, що відбувалося в сесійній залі, це наше життя, на жаль, ми їх 100% поборемо, все буде добре і дійсно в нашому місті, в нашій області буде клініка світового рівня. Пацієнти онкоцентру зібрали понад 500 підписів на підтримку Скорого. Відкритий лист адресували депутатам та голові облради Тетяні Єгоровій Луценко. Та повідомила, що не виключає переголосування за продовження контракту зі Скорим. Це питання зараз вирішують юристи. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти», ICTV. На передовій російські окупанти поранили нашого захисника. Він у лікарні, стан здоров'я задовільний. За минулу добу найманці 6 разів атакували наші позиції. Гаряче було поблизу 3 Ізбинки, Красногорівки, Новотошківського та Кримського. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, але не застосовували заборонене Мінськими угодами озброєння.
На Херсонщині військові провели масштабні ракетні навчання. Вони відбулися на одному з полігонів неподалік адмінкордону із тимчасово окупованим Кримом. Бійці тренувалися завдавати умовний ракетний удар у разі агресії з боку півострова. Задіяли тактичні ракетні комплекси «Точка-У», імітували обстріли і знищували цілі ворога на аеродромах та командних пунктах. За словами командувача об'єднаних сил Сергія Наєва, армійці також відпрацьовували свої дії в умовах хімічного та радіаційного зараження місцевості та ліквідовували диверсійні групи бойовиків. На полігоні тренувалися переважно бійці, які нині несуть службу на адмінкордоні із Кримом. В ході тренувань відпрацьовується питання боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника та відточуються дії з умов хімічного зараження місцевості. Системно займаючись підвищенням бойових спроможностей, наші оборонці Півдня завжди готові до адекватних дій. Сьогодні ввечері у столиці жалобні заходи у зв'язку із роковинами трагедії Бабиного Яру. На місці наймасовішого розстрілу євреїв під час Другої світової відбудеться офіційна церемонія за участю світових лідерів, діячів єврейських організацій, тих, хто вижив під час Голокосту, та українців, котрі рятували євреїв під час нацистської окупації та отримали звання праведників народів світу. У зв'язку із прибуттям численних іноземних делегацій у Києві буде обмежено рух автівок із 8 ранку до 11 вечора на шляху від аеропорту Бориспіль до меморіалу Бабин Яр. Зараз ви бачите карту на своїх екранах, де можливе перекриття. Водіїв просять поставитися із розумінням. Відзавтра вони на вулиці у Черкасах. Більше сотні мешканців гуртожитку опинилися без даху над головою. Торік будівля перейшла на баланс обласного багатопрофільного регіонального центру профосвіти. Його керівник викликав рятувальників перевірити пожежну безпеку. Ті виявили порушення. Жодного не усунули і тепер гуртожиток закривають. Що буде із людьми, Ірина Цимбал розкаже. Ірина Котляренко у цьому гуртожитку живе 23 роки. Отримала кімнату 18 квадратів як працівниця бюджетної сфери. І нині має постійну реєстрацію тут. Справно платить комірне. Живе з донькою і двома онучками. Та нещодавно оголошення на будівлі приголомшило родину. За рішенням суду вже 7 жовтня гуртожиток знеструмлять, входи закриють, а двері опечатають. Виселитися нам нема куди. Я працюю медсестрою в лікарні швидкої допомоги. Донька знаходиться в декретній відпустці. У відчаї майже 60 сімей, які живуть тут. Кажуть, кімнати отримали законно. Років 15-20 тому їх надавали бюджетникам, працівникам освіти, охорони здоров'я. Люди вклалися в свої помешкання і підтримували будинок. Стояки, навіть центральні, від першого до останнього поверху, водопостачання, водовідведення, це теж роблено за наші гроші. І ми навіть складали гроші і робили стелю, частковий ремонт. Нещодавно гуртожиток перейшов на баланс багатопрофільного регіонального центру професійної освіти. Його керівник покликав рятувальників перевірити пожежну безпеку. Та жителі обурюються. Перед перевіркою, мовляв, ще й вогнегасники поховали. Це робилось наче навмисно. Як кажуть, всі поховані, вони в бібліотеці лежать. Тобто, ну просто так же ж їх заховають. Тут пройшла перевірка, за яку ніхто навіть не чув. Рятувальники виявили 38 порушень. Серед них закриті та неосвітлені евакуаційні виходи, відсутність пожежної сигналізації. Але в службі кажуть, порушення можна було усунути за місяць-два, не відселяючи людей. ДСНС не має наміру закривати гуртожиток. Ми піклуємося про пожежну та техногенну безпеку. Ми не вимагаємо людей переселяти, виселяти. Ми просимо просто усунути недоліки, які несуть загрозу людському життю. Та жодного з пунктів припису керівництво закладу не виконало, тому справу рятувальники подали до суду. Начальник профільного управління каже, цьогоріч на протипожежні заходи цьому закладу виділили майже 2 мільйони. Але до гуртожитку гроші не дійшли. Мовляв, їх витратили на ті заклади, де є учні. Жителям вже радить шукати інше житло. Об'єкт носить статус учнівського гуртожитку. Тобто там, в принципі, не повинні перебувати сторонні люди. На які би там не було умовах. Це не приватне житло, це не робочий гуртожиток, це учнівський. Має певний статус. Мешканці гуртожитку подали апеляцію і вийшли на мітинг до будівлі облдержадміністрації. Тим часом депутати міської ради звернулися до Кабінету міністрів, щоб цей гуртожиток передали на баланс міста. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.
П'ять країн Євросоюзу закликають розслідувати нинішній різкий стрибок цін на газ. Зі спільною заявою виступили міністри фінансів Франції, Іспанії, Греції, Чехії та Румунії. В Європі зараз новий рекорд. За 1000 кубометрів правлять майже $1900. Різке здорожчання спричинили дії «Газпрому». Ще з літа російський монополіст не заповнив свої сховища в Європі та поступово знижує прокачку через Україну. Тепер росіяни ще й почали наповнювати паливом новий газогін «Північний потік-2», збудований в обхід України. Єврокомісія пообіцяла наступного тижня оприлюднити рекомендований комплекс заходів. До них уряди країн можуть вдатися, щоб послабити вплив високих цін на газ. З Данії до Одеси прибув криголам Джеймс Кларк Росс. Його держава придбала в британської антарктичної служби за $5 мільйонів. Криголам дозволить після тривалої перерви повернутися до досліджень світового океану. Українські науковці працюватимуть на кораблі майже 30 років. На утримання та обслуговування криголама виділятимуть 200 мільйонів гривень на рік. Вже на початку січня судно вирушить в наукову експедицію в районі станції «Академік Вернадський». На ньому є пристосування для відбору зразків з глибини до 8 кілометрів. Це робить для нас доступними приблизно 90% дна світового океану. На ньому кілька лабораторій. Воно бере одночасно на борт до 50 науковців. Тобто це такий фактично невеликий плавучий інститут. Вистава на парковці «Незвичне дійство» презентували у Києві у форматі автокінотеатру. Глядачі в машинах, але актори справжні. Шоу поєднало танець, філософський сюжет та інтерактивні технології. Автори ідей, колектив «Totem Dance Theatre», кажуть, подібного в Україні ще не було. Даніїл Самсонов поділиться враженнями. Просто небо на парковці, але все як у театрі. Тільки глядачів не проводжають до крісел, а допомагають припаркувати автівки навколо сцени. Публіку просять налаштуватися на конкретну FM-хвилю, аби у авто звучали голоси акторів та музика. Аркан – філософська історія, яка змушує задуматися, хто у житті робить вибір – ми самі чи доля за нас. 10 танцівників упродовж години мовою тіла розповідають метафоричний сюжет. Глядачі також беруть участь. Вони голосують за обраного персонажа у чат-боті. Люди танцюють на парковках, відбуваються на опенспейсі вистави, але так, щоб це було поєднано саме так, щоб люди були закриті в машинах, дивилися, як в автокінотеатрі, але на живу виставу і саме на парковках. І в 360 градусів, що це відбувається дія. І такого я ще не бачила. Кожен глядач у своїй автівці наче в ексклюзивній ложі. І ефект присутності від цього аж ніяк не страждає, бо звук чується з FM-приймача, а лобове скло стає великим екраном. Дійство у вакуумі. Поки глядачі чують його у автівці, артисти у наушниках, на вулиці цілковита тиша. Коли усі глядачі дивляться на тебе з машин, це дуже специфічне відчуття, оскільки ти не бачиш прямої їх емоції, і ти не знаєш, що вони відчувають усередині, ти можеш лише сподіватися, що вони зацікавлені, вони в фокусі, і їм цікаво спостерігати за тим, що відбувається. А глядачі у захваті. Тим паче, коли під кінець шоу артисти опиняються просто у їхніх автівках. Сполучення технологій, IT і хореографії, і ця мобільність. Просто вау, мені дуже понравилось, коли всі персонажі сіли в машини. Дуже класно, дуже концептуально, дуже інтересний формат. Все дуже круто, я не представляю, яка була проделана огромна робота. І як демонстрація захвату – нетипові овації від автомобільної публіки. Даніил Самсонов, Дмитро Кобзар, Факти СІТВ. Майже $700 мільйонів такий джекпот зірвав щасливчик в одній з найвідоміших американських лотерей Powerball. Особа переможця поки невідома. Виграшний квиток купили у продуктовому магазині міста Моро-Бей у штаті Каліфорнія. Власник закладу, до речі, отримує комісійні. Переможець має два варіанти. Виграш можна забирати частинами протягом 29 років або отримати готівкою відразу. У другому випадку сума зменшиться до неповних 500 мільйонів. У будь-якому разі доведеться заплатити ще й податки. Цей джекпот от сьомий за розміром в історії всіх лотерей країни. І на цьому все. Далі не пропустіть спорт. З В'ячеславом Цимбалюком я прощаюся з вами до завтрашнього ранку. На все добре.